така цікава ситуація спостерігається останнім часом, яка все більше і більше стає схожа на такий розкол у елітах. Розповідають про це в Інституті вивчення війни, в тому числі кажуть, що демонстрацією цього розколу є так звана лінія Вагнера, в тому числі. Я не знаю, чи ви бачили ці, от можете зараз подивитися, якщо ні, ці фортифікаційні споруди на північному сході України. Отже, за даними аналітики, вони не відповідають наративам про хід війни. Російські телеграм-канали, які пов'язані з Євгенієм Пригожиним і ПВК «Вагнер», вже почали бідкатися. Мовляв, регіональні чиновники призупинили розширення згаданих укріплень. Пригожин уже знайшов винних в цьому. За його словами, гальмує процес російська бюрократія. В Інституті вивчення війни кажуть, що таким чином намагається задовольнити російських націоналістів, які неодноразово критикували Кремль. Ну так, ці лінії Вагнера – це окрема розмова, ці так, такі, я не знаю, каргокульт цих ліній Маннергейма, чи як це все назвати. Але чи дійсно міг зараз Пригожин якусь там допускати самодіяльність, яка могла не сподобатися Путіну? По-перше, ми можемо поржати з самого цього, ці трикутнички, які вони поставили. Вони, ну, коли зайти і перевірить, за що, ну, закупка, да, то закупки на 20-30% завищені. Тобто хтось уже заробив собі якісь пайку на цьому, да, наприклад, там 100 мільйонів рублів вложив і 20 мільйонів рублів заробив. Ну, чому ні? От, ну, ми будемо, тут у них і у нас, у влади, можуть бути однакові там замашки, да, там, типу, що, ну, ні дня без заробітка. От, але в чому проблема у них, що, а смисл там, перше, там, чи готова українська армія переходить туди, на ту сторону, там, Курську, Брянську область, а це, от зараз говориться про північ Курської області, ми натомість там рови викопали вже, да? Ну, готові чи не готові, ладно. От, і ще, крім того, що, ну, окей, а якби б ми були готові, як це може стримати нас? Ну, ви бачили, що, ну, то ж ні к селу, ні городу, які тут. Воно ж розтягується зараз двома танками чи броньовиками, розтягується в сторони і пішли далі. От, то це, в принципі, ну, це не те, що хтось, я десь читав, що це панікерство в них почалось. Ні, це перше, хтось отжимає гроші, ну, заробляє гроші на цьому, на відкатах, да? А друге, для того, щоб доповісти, от, ми теж, ми от тут участвуємо, ми там, типа, блін, не відправте на фронт, тому що і ми тут нужні. От, а що стосується взагалі російських оцих наративів, там скільки у них там армій, да? Данілов недавно сказав, що у них там 4 армії, ну, наш Данілов, секретар РНБО, я би сказав 5 армій, да? Там у них є Пригожинська армія, ну, це ті вагнеровці, ну, вагнеровці, ті, які воювали в Сирії, в Центральноафриканській Республіці, ми їх повибили, це в основному вже зеки, да? Зеки. Плюс союзник Пригожина, цей Кадиров, у нього своя якби армія, вона, у нього 3 полка, вони числяться як полки Росгвардії, але насправді це особиста якби гвардія Кадирова, да, там це, ну, там близько 5-6 тисяч, це невеличка, але показово своя. І тільки у Кадирова є приватна армія, розумієте? Більше ні у кого нема. Багато керівників регіонів теж хотіли, щоб у них хоча б по батальйону було, ну, свого. От, але нема. І от, перше, пригожинці, друге, кадировці, третє, сама, собственна Росгвардія. От, і це щось особливе, да? І вони підготовлені не воювати з нами, а воювати з власним народом, або стоять там на блокпостах, що вони і роблять. Вони стоять в другу лінію і відстрелюють тих, хто хоче втекти, дезертирувати з українського фронту. Четверта – це у них власне армія ФСБ. Теж невеличка вона, але дуже професійна. Це всякі їхні оці спецнази. І у ФСБ є ціла мережа всяких стукачей,
по всій Росії там і агентів. І тому здається, що вона невелика, а насправді там це до 100 тисяч десь, якщо всіх зібрати. І п'яте, власне, те, що є армія, ну армія Шойгу або армія, то, що ми називаємо там, типа Міноборони або Вооружені сили Росії. Ну от, і п'ять у них різних структур, які керуються з різних, ну, ми ж зрозуміли, да, з різних позицій, різними людьми. От, і я би не сказав, що там у них все хорошо, тому що... Тобто розкол от, між якщо... ними, пане Вікторе, от той розкол, про який зараз багато говорять, воно між цими центрами прийняття рішень, які над цими арміями стоять? От тільки ж, да, ви зняли з язика, тому що якраз ці всі, ну, наприклад, Пригожин і Кадиров, ну, абсолютно чітко протистріляють себе і Росгвардії, і особливо Шойгінцем, да, Міністерство оборони. І навіть видно це по деяким їхнім воєнкорам. Ну, той же Гіркін, поки його не забрали на фронт, він плювався на мундіри Міністерства оборони, але нічого не говорив, ну, дуже з повагою відносився до кадировців, до ЧВК «Вагнер», казав, що це лучше, це молодці, це то-то-то, а на Міноборони плював. Що ми можемо зробити сміливе припущення, що йому там давали якусь там 10 чи 20 тисяч доларів в конверті на те, щоб він там, типу, так і робив. Да? І таких воєнкорів, це один приклад, але таких багато. Хто видно чітко або працює на ФСБ, або на Пригожинських, або на Кадировських, у них це, ну, це банально, я вже нічого не говорю нового, це те, що називається війна башень Кремля. Угу. От, коли вони між собою воюють. Вони з баштами Кремля зрозуміло, а от з Путіним у них є розкол? Ні. Все можна критикувати друг друга, можна нападати друг на друга, друг другу дулі показувати, але не можна величайшому, проти імператора не можна йти. І поки що цього нема. Але ви правильно ставите питання, колись це може відбутися. За яких умов? І що може стати маркером того, що це розпочалося? Коли їм дуже погано стануть з дому писати, коли вони там, наприклад, побіжуть з Херсона, коли ми вийдемо на Чонгар і Перекоп, коли Путіну нічого іншого не буде, ну а у нього все, вже всіх козирей нема, у нього є тільки один тактична ядерна зброя, коли він буде нею розмахувати, і тоді, можливо, хтось із русських, ну, оцих, з інших сил, може сказати: «Вова, хватить». Хто це може бути теоретично? У кого є такий потенціал? Будь-яка будь-яка. З інших чотирьох груп, да. Угу. Да. Тобто вони зараз більш-менш на рівних позиціях всі стоять і один з одним грозуться? Ні, звичайно, що зараз ще Путін ще править, управляє всім. Але, щоб ми розуміли, ще досі в Росії, на Росії управляє ФСБ. Тобто ФСБшне угрупування. Але ж ми розуміємо, що чотири проти них. І, скажімо так, армійці – саме менше угрупування, яке можливо підняти. Тому що це окремі армії, це окремі дивізії, це окремі батальйонно-тактичні групи. Але вони перші можуть почати тікати. Ми зараз маємо справу з російською армією, де дезертирують окремі там – Іван, Вася, там, типа, і там, ну, і що хто-то, да? А ми скоро зіткнемося з ситуацією, коли дезертирувати будуть відділення, взвод і рота. От тоді можливо все. Угу. А так, тим більше, якщо говорити про їхні настрої, то там все кількість їхня цих жителів на Росії з прекрасним настроєнням лише за 2 місяці скоротилася, і це більш як на вдвічі, з 15 до 7%, да. Зокрема, Левада-центр про це казав, ну це таки більш-менш, що там може бути на Росії об'єктивного. Да. Наприкінці вересня на тлі оголошеної часткової мобілізації громадські настрої на Росії от чомусь різко почали погіршуватися. Зросла кількість тих, хто говорить про напругу та роздратування, та про страх і тугу, при цьому про те, що вони почуваються вільними, найчастіше говорять респонденти, які вважають, що справи в країні йдуть у правильному напрямку. Та ті, хто схвалює
Звичайно, що Путін або кого ще там вони можуть схвалювати. Ну, ось таки так, на Росії настрій, ну, тут ще літаки почали падати на житлові будинки, а там ще у Білгороді, то ракети до Харкова не долетить, то хтось недопалок, то на автобазі кине. Отже, ну, скажімо так, який ми висновок можемо з цього зробити? Що нам з того, що вони, ну, вочевидь, стали більше звертати увагу на те, що країна воює? Так можна, я думаю, трактувати ці результати. Нам, і слава Богу, що поки що так, у російському суспільстві немає цього, те, що йому нав'язати чи Кабєєвих, Соловйових і Путіних, що там вставай, страна огромна, що ми ж, типа, блін, на війні святая руська землюшка в опасності. Глибинний народ не розрізняє війня і особиста участь в війні, да? І чому ми говоримо, от, ну, наприклад, останні дослідження Лівада-центра, ну, я би так в кавичках їм довіряв, але між тим показовано, навіть якщо не репрезентативно, да, 55% досі за Путіна і сповідують війну. Але уже 27%, то є, які частково, ну, там, типа, якби, довіряєте ли ви дійствам Путіна? 55% – да, довіряємо, повністю довіряємо. І 27% – довіряємо, но з некоторими іздержками. От іздержки там, типу, ми довіряємо, але ми проти там мобілізації. Тобто я за війну, я аплодирую, якщо знищують українських дітей, жінок і, ну, мирне населення, вони там ура-ура, але 27%, ну, щоб мой Ванечка в этом не участвував, тому що його ж можуть, блін, там, типа, убить, загнобить, от, то, бачите, 27%, а всього, ну, 82% досі, якби, довіряють Путіну. От, рано чи пізно оцей відсоток тих, хто там, да, довіряємо, но без мене, я буду воювати з пультом на дивані, да? От, буде більшати. І колись він досягне критичної межі, а критична межа – це менше третини. Тобто, коли оцих, да, я довіряю, готова дітей віддати Путіну, щоб він йшов убивати, якщо стане менше 30%, все, тоді от. І тому ми повинні, я хотів би, щоб ми розуміли правильно, дуже багато у нас ненависті, знаєте, як ото в нашій пісні, єдна в нас біль і лють на ворогів, да? Але ми не повинні їм говорити, що ми вас всіх уб'ємо, там, типа, не потрібно, щоб ми там обстрілювали їхні житлові якісь квартали, щоб ми знищували нашими, ну, можливо, там якісь у нас дрони з'являться, там у нас заанонсували, що на 1000 кілометрів. У нас такого ж, ну, нема, ми якщо і на чогось претендуємо, то це військові, що... об'єкти. Да, от, і тому ми не воюємо з мирними жителями, і ми мусимо говорити російській армії, в українському плену тепло і насипають борщ. І дають позвонити мамі. Вставай, да. Пленні не воюють. І от коли рано чи пізно це перейде. Зараз зимою воювати погано всім. Будь-якій армії. І тільки той, хто був, так, знає, що таке бути в окопі на війні взимку або бути на блокпосту взимку. Ну, тільки ті... важко. Але у нашої армії, у наших хлопців мотивації більше, ніж у них. І тому вони будуть швидше здаватися, будуть дезертирами, там іще щось. І ми вистоїмо. І тому у Путіна немає шансів на цю зиму. А так, тільки чомусь у Кремлі цього ніяк не хочуть зрозуміти. Пане Вікторе, вам дуже дякую за те, що знаходите час долучатися до нашого етеру, до нових зустрічей у ньому. Ж бажаю вам мирного, тихого вечора.